наш найкращий в світі. Тебе вітають. Смішні діти. Талановиті і відверті, трішечки скромні і дуже вперті. Невимушено і яскраво. Потеревеним веселково. В ефірі Міксер. Це чудово. Привіт від всіх нас. Кольорами. Гламур-мур. В ефірі програма «Міксер». Отримала двійку в школі. Мамка так розсердилася, а я їй кажу, вона ні за що, а вона ще більше сердиться. Я їй розповідаю. Вчитель мені говорить, доведи, що цей трикутник прямокутний. А я йому кажу, він стопудово прямокутний, клянусь своїми кудряшками. Все, стрес, піду поплаваю. Іди, обнімайся. Давай. Что? Отстань, я голову. Фіолетово. Спиш стоячи, лежачи, сидячи на твердій поверхні і навіть у трамваї – твій діагноз – студент. А якщо ти не спиш на уроках, то ти – заучка. А мій кіт спить по команді. Дивіться. Отя, пора спати. Тунечка, ложись, ложись. Вставай. Хороший котик. Знаю, знаю. Коли я спитала у свого дорослого, розумного, високоосвіченого сусіда, в чому актуальність вашої дипломної роботи, він зосередився і повідомив. Актуальність моєї дипломної роботи полягає у тому, що без неї мені не дадуть диплом. Геніально! Ні, зовсім не ту! Помагатор, помагатор! На сьомому небі. А ви знаєте, чому голуби постійно хитають головою вверх-вниз? Тому що вони настільки впевнені у своїх діях, що не можуть не погодитися із собою. Знаю ще одних пташок, які дуже переконливі. Увага на екран. Енергія життя. Я розчарований. Знову мама нас сварила. Каже, ти чого не даєш санчата братикові? Ну я ж давав, ну тільки трішки. Я на санчата спускався з горки, а він їх нагору віз. Моє відео теж про санчата. Ех. Веселково! Вчора вляглася у ліжко о 21.00. Уявляєш? І що далі? Ще 3 години заснути не могла. Від щастя. І зараз не заснеш. Дивись моє круте відео.
Otis! Man down! Сонячний настрій! Коли вчителька спитала, ким я хочу стати, коли виросту, я відповіла: хочу стати щасливою. Вона мені сказала, що я не зрозуміла завдання. Ні, це ви не зрозуміли життя. Будьте сонячно щасливими! Страх тягне назад, цікавість піштовхує вперед, гордість зупиняє, і лише здоровий глузд нервово перетоптується з ноги на ногу і бурчить. Але ж в мене його немає, тоді чого я чекаю вперед? Точно в яблучко! Я, як ідеальна дівчина, підшукую собі претендентів на посаду хлопця. Нещодавно, неочікувано для себе, знайшла ідеальну кандидатуру у чоловіків. Ведмідь з мультику про Машу. А що? Домовитий, господарський, розумний, а головне – терплячий. Відео про винахідливого ведмедика. Нарешті ми міксуємо! Зібрали всі в сітьових просторах. Краще знаєшся за нас в інтернет-приколах. Ти домашній режисер? Знімаєш відео кумедне? Програма наша «Міксер» створена для тебе. В групу «Едельвейс» ВКонтакті ролики ти надсилай. Перла твої уваги варті, а тепер усе бувай.